Параграф 36: Господарство та повсякденне життя в давній Греції. Повсякденне життя давніх греків. Побут давніх греків був невибагливим і будувався за усталеними звичаями і традиціями. Спеціальні чиновники стежили, щоб містяни вчасно ремонтували свої оселі і не псували вигляд міста неохайними спорудами. Центром дому був внутрішній дворик, де розташовувався вівтар, і за трапезним столом збиралася вся родина. Скромним був і стіл афінської родини. Зазвичай споживали ячміний хліб, сир, рибу, овочі, фрукти. Заможні греки харчувалися різноманітніше. Давня Грецька мода. Одяг жінок і чоловіків у Давній Греції також вражає простотою. Усі костюми шили на основі двох прямокутних полотнищ тканини з льону чи шерсті, які з'єднували з, з застібками фібулами. Одяг заможніших афінян вирізнявся білим кольором і багатством візерунків. Жінки користувалися косметикою, рум'янами, сурмою, кремами та масками. Родина в давній Греції. Метою шлюбу в Греції було народження дітей і забезпечення держави новими громадянами. Дівчат видавали заміж у 15-річному віці. Батько мав повну владу над долею своєї доньки. Він сам обирав для неї чоловіка серед кількох претендентів, що прагнули її руки. Пізнавально і цікаво Гомер про роль жінки Телемах сина Одіссея, говорить матері Пенелопі. Займайся як слід ладом у господарстві, придінням, ткацтвом спостерігай, щоб рабині старані були в роботі своїй. Мовити ж, не жіноча справа, а чоловіча. Народження дитини було для родини урочистою подією. Якщо народжувався хлопчик, двері будинку прикрашали маслиновими гілками, а якщо дівчинка вовняними нитками. Вихованням хлопчиків переймався чоловік. А дівчаток дружина. Як відпочивали давні греки? Одноманітність повсякденного життя греки оживляли різними розвагами. Багато греків проводили час у палестрах і гімнасіях. Там не тільки тренувалися, а й слухали філософів та ораторів, дискутували з політичних і філософських питань, любили відвідувати театр. Влаштовували також чоловічі вечірки з близькими друзями та приятелями, сім посіони. Загалом греки були законослухняними громадянами, шанували і дотримувалися своїх традицій.